Позиційна платформа «За життя» має напрацювання для поліпшення бізнес-клімату в країні. Про це заявив співголова партії Юрій Бойко під час робочої поїздки в Олександрію на Кіровоградщині. Політик відвідав місцеве підприємство. За його словами, партія має намір підтримати підприємців, зменшивши податкове навантаження, а також підвищити соціальні стандарти, щоб отримати кваліфіковані кадри. 90% продукції продається на внутрішньому ринку. Це завжди добре, і треба таким підприємствам допомагати ще більше, тому що вот отток кадров, что является основной проблемой здесь сегодня, он является проблемой для многих предприятий. И поэтому мы должны помочь предприятиям закрепить за собой кадры, помочь им обучать, помочь им задержаться здесь, потому что кадры решают все.